Добре, Зорі. Ось так і народжуються зірки футболу. Чи не щоденні тренування, копітка праця та головне мета. Ці дітлахи віком 7-8 років займаються улюбленою справою уже пів свого життя. Сашко – один із них. Спортом почав займатися 4 роки тому. Тож члени команди вже стали його друзями. Спорт любить понад усе, каже хлопчик. І сміється, що доказом цьому є сліди на стінах домівки. Бо я так давно вже займаюся футболом, вдома стіни вже мокрі, м'ячів повно. Я можу навчитися тут більшого. Тренер зізнається, що виховувати юних спортсменів не так вже й просто. Слід знайти підхід до кожного із них. Та за їхні успіхи радіє немов за власні. З 18 чоловік команди на полі сьогодні лише 6. Та й це перше заняття за довгий період карантину, розповідає чоловік. Коли почався карантин, ми старалися давати їм домашні завдання, щоб вони вдома трошки готувалися. Ну, відповідно, ми не могли так контролювати їх, але старалися по можливості, щоб вони нам якісь відео скидали, як вони там вдома з мамою і татом тренуються. Заняття у майбутніх зірок футболу проходять круглорічно. Найбільше проблем виникає в холодні пори року, розповідає чоловік. Адже відсутність накритих спортивних майданчиків у місті Лева створює чимало незручностей. Таких манежів, в принципі, у нас у Львові немає. У нас є такі зали, ну, тобто там по умовах вже навіть нема мови, ну, щоб просто тренуватися. А закритих майданчиків в таких в плані футбольного взагалі немає. Це реально проблема. Кожного року ми думаємо, як то зиму швидше пережити. Непокоїться за своїх чат і батьки юних спортсменів, тоді як у Києві вже вирішують таку проблему. Зокрема, при будівництві великих житлових комплексів, якщо там передбачені спортивні майданчики, то вони вже робляться в форматі мультифункційності, що на такому майданчику можна займатися різними ігровими видами спорту. А також ця проблематика вирішується шляхом облаштування конструкцій, легких конструкцій. Захоплення сина футболом батько підтримує та жартує. Мовляв, ще чітко по м'ячу не міг попасти, як проявляв інтерес до цього виду спорту. Для мене, як для батька, пріоритет, щоб дитина виросла в першу чергу освіченою і розумною. Але, звичайно, то, якби, спорт – це здоров'я, тому я тільки всіляко заохочую бажання мого сина займатися спортом. Окрім футболу, він займається ще великим тенісом. Та все ж батьків не полишає надія, що місцева влада задумається та вирішить цю проблему. Марічка Драбич, Володимир Студенний, «Правда тут Львів».